товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньзернопродукт» пропонує вакансію «Електрик дільниці, село Дерно». Телефон 067 924 2073. Товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньзернопродукт» пропонує вакансію. Водій автотранспортних засобів категорії «С» місто Луцьк. Телефон 067 924 2073. Товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньзернопродукт» пропонує вакансію. Тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва. Рожищенський район, село Топільне. Телефон 067 924 2073. Готель «Редісон Блу Рісорт Буковель» запрошує на роботу ресепціоніста. Телефон 050 410 99 40. «Редісон Блу Рісорт Буковель» запрошує на роботу офіціантів. Телефонуйте 098 86 13 666. «Редісон Блу Рісорт Буковель» на роботу потрібен кухар. Телефон 098 86 13 666. «Редісон Блу Рісорт Буковель» пропонує вакансію помічника кухаря для роботи в екологічно чистій місцевості. Телефон 050 410 99 40.